160 дітей із 6 різних сел щодня їдуть до Первомайського навчально-виховного комплексу. Раніше дітей на навчання відвозив перевізник, з яким школа укладала контракт. Але з ним було багато труднощів, позбутися яких тепер можна завдяки новим автобусам. Надіємося на те, що буде краще підвезення дітей наших. Раді, що в такий знаменний день перед виборами ми одержали такий подарунок в школу. Я передаю подяку наших батьків, дітей за такий подарунок нашій школі. Так воно неожиданно у нас. Довго ми чекали цієї події. Солонянський – один із найбільших сільських районів області, від нестачі транспорту страждав не менш за інших. Тому, незважаючи на потребу в ще двох автобусах, жителі цього району радіють і тим трьом. Сільські школи, які діти більше 3 кілометрів повинні подолати відстань до навчального закладу, мають таку можливість, щоб вони повинні по закону підвозитись. І тому наші автобуси – це буде дуже великим таким подспорьєм для того, щоб діти мали можливість доступу до якісної освіти. А щоб нові шкільні автобуси функціонували довше, в планах обласної влади також замінити дорожнє покриття, по якому вони будуть їздити. Тому що вартість лише однієї одиниці такої техніки – більше 1 мільйон гривень. Ремонт доріг будет в программе социально-экономического развития сельских территорий, но эта проблема более комплексная, чем школьный автобус. Самое главное сейчас обеспечить подвоз. Эти автобусы смогут выдержать условия сельских дорог. Они комфортабельные, мягкие и, надеемся, будут служить долго. Таким чином, гостру потребу в 50 автобусах цього року закрили купівлею 35. Всі вони вийдуть на свої маршрути після необхідних перевірок і підготовок до 10 листопада. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.